Сьогодні в їдальнях миколаївських шкіл, що обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в начальних закладах, розпочались обшуки по факту підміни продуктів дешевшими аналогами. Розслідування розпочали після скарг батьків на якість їжі. Зі слів депутата Миколаївської міськради Владислава Єнтіна, на підприємстві нібито закупили маргарин замість масла. Ця сума порядка 7 мільйонів гривень. Ця сума близько 7 мільйонів гривень. Саме такий збиток нанесли бюджету міста у вигляді закупівлі неякісних продуктів харчування. Комбінат від сьогодні призупинив свою діяльність. Машини з продуктами не виїжджали до закладів освіти. Нам вдалося потрапити на територію підприємства, однак співробітники відмовились спілкуватись з журналістами. Ніхто не може, немає у вас людини. Даним підприємством руководить. Цим підприємством керує людина, яка далека від справ громадського харчування. Це була креатура мера, і безпосередньо він та його заступник, а також начальник управління освіти мають понести відповідальність. В яких саме школах розпочали виїмку продуктів для їдалень, в поліції не повідомили. Ми навідали до шкіл номер 17 та номер 39. Тут, кажуть, обшуку не було. Комбінат привозить їм вже готову продукцію. Нарікань з боку батьків на харчування дітей в школі номер 39 також немає. Жінка назвала лише своє ім'я. Я знаю, що моя дитина говорить. Сьогодні ми їли те, то, те. Було смачно. А те я не їла. А чому не їла? Бо я таке не люблю. Детальнішу інформацію з приводу розслідування, зокрема і щодо кількості шкіл, в яких проводили оперативні дії, правоохоронці оприлюднять після завершення слідчих дій. Євгенія Голубова, Балеєва Катерина, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.